Хесед Бенд – це семеро талановитих професійних музикантів, відомих далеко за межами рідного міста, розповідає вокаліст та музичний керівник колективу Анатолій Музика. Каже, їх об'єднало бажання робити щось неформатне, грати щиро та для душі. Назву колективу придумали жартома. Щоправда, це й своєрідна данина благодійному фонду Хесед Бешт, який посприяв становленню колективу. Всі музиканти дуже високого рівня, вони дійшли до своєї якоїсь певної вершини. Але ми подумали так разом, що, напевно, зупинятись не потрібно. Все одно щось треба робити. Серце колективу та його найстарший учасник, барабанщик Василь Волошин, уже багато років працює у Хмельницькій обласній лікарні. Чоловік розповідає, музика – його головне життєве захоплення. По життю я вже граю більше 40 років на ударних інструментах. А музика, вона що єврейська, що українська, що російська, то вона вся. Дуже добре, якщо правильно нею користуватися, і головне з душею грати. Хесед Бенд – гурт однодумців, запевняють його учасники, а ще називають себе затятими борцями з фонограмою. При зустрічі ми завжди казали, було б непогано працювати разом. І тим більше створити колектив, який категорично буде відмітати розуміння фонограми. Те, що людей гріє, те, що любили слухати наші мами, те, що любили слухати наші бабусі, те, що колись давало людям якесь натхнення до життя, це, напевно, що те, що нас об'єднало, дало можливість зробити безпосередньо колектив такий. Хороший настрій та сентиментальні спогади. На концертах Хесед Бенду люди згадують свою молодість, розповідають учасники гурту. Свої пісні музиканти об'єднали у своєрідну виставу із назвою «Лист», дозволивши глядачеві перенестись до старого Проскурова та пригадати улюблені мелодії тих часів. У нас немає жодного слова про Голокост. Ні. Є якісь сумні моменти, там про маму ми співаємо пісня, така, що за душу бере, і в людей сльози на очах навертаються. Після концертів підходять люди, говорять такі слова, яких навіть не очікував почути. Кожен споминає свою молодість, а молодість – це ж красота. За рік існування гурту музиканти вже встигли побувати на гастролях у Києві та виступити перед харківською публікою. У найближчих планах – розширити репертуар, а ще розпочати роботу над новим проєктом «Прикордонне містечко», де, сподіваються музиканти, звучатимуть пісні польською, українською, німецькою і російською мовами.